Друзі, всім привіт! На годиннику 19:00 і в ефірі Відвідай ТВ. Мене звати Вероніка Патик, і я є менеджером по транспорту в туроператорі Відвідай. А сьогодні у нас є гість, цікавий гість, з яким, власне, буду проводити інтерв'ю. Це фіналіст шоу X-Factor та «Україна має талант», український хіп-хоп-виконавець, учасник музичного гурту «Різапс», автор сольного проекту «Хас», ведучий на Хіт FM, винниківчанин Назар Хасан. Назаре, дай Боже здоров'ячко, шановне панство, та то все я, нічого собі, сам навіть такого добре, що перерахували, я вже й забув то все. Ми дуже раді так, що ти в нашому ефірі, що ти завітав до нас. А власне, хочу наперед анонсувати нашим телеглядачам, що будьте уважні, уважно слухайте інтерв'ю, тому що після інтерв'ю буде розіграш сертифікату, власне, на послугу «Туристичний брокер» на 500 гривень. І, відповідно, виграє той, хто правильно відповість на запитання. Тому слухайте уважно, що буде озвучувати Назар Хасан. І... Прикольно. А я можу відповідати? Ні, учасник не може відповідати. Також нагадую нашим телеглядачам, що, будь ласка, пишіть свої питання під інтерв'ю, під цим постом, і ми в кінці їх зачитаємо для Назара, і він відповість на ваші запитання. Отже, Назар, починаємо. Угу. Давай трошки з твого минулого. Знаю, що в тебе є така пісня «Лист у минуле», тому трохи переносимося в твоє минуле. Розкажи, будь ласка, яким, власне, було твоє дитинство, де воно проходило, ну і, відповідно, початок своєї творчості. Ну, моє дитинство проходило в містечку Винники. Це прямо під Львовом. З Винниками взагалі дуже цікава історія. Вони, коли вигідно, вони вважаються Личаківським районом міста Львова. Коли не вигідно, воно рахується окремим містечком. Ну, якби в нас є своя мерія, то так, якщо що, до слова. Більшу частину життя прожив я там. Ну, якби і там і зароджувалося, і творчість, і якісь перші оці хлопчачі походеньки, які надихали найбільше на якісь на таку першу провокаційну творчість. Коротше, там Львів, Львівська область. Класно. Ну класно. І насправді моє дитинство не було би моїм дитинством, якби не Франківська область. Тому що я дуже багато провів часу, майже кожного літа я був в Франківській області і ціле літо проводив там. Ага, зрозуміло. Скажи, будь ласка, я знаю, що ти народжений у 90-х. От знаєш, що Хіт FM має такий проект від 90-х і до сьогодні, тому власне хочу запитатися. Знаю, що тобі любов до музики прививала мама, але також вклад зробила і твоя бабуся, що вона прививала тобі, власне, познайомила тебе з фольклором. Розкажи, будь ласка, про це. Ну, знаєш, найбільше, напевно, з чим бабуся починала знайомити, це, звичайно, була Коляда. Для мене, насправді, дуже довгий період часу. Знаєш, от коли ти з дитинства колядуєш, тобі здається, що так колядують всі. Ну, типу, що так по цілій Україні. Це потім, коли вже я там виріс, я дізнався, що коли приїжджали там до Львова туристи, що для них Коляда це було щось ого. Ну, тому що десь там, наприклад, в тому ж самому Києві, де от я зараз знаходжуся, то для них Коляда була завжди, типу, Коляд, Коляд, Колядин, я щось там, батька не один і всі діла. От все, на тому якби Коляда закінчилася. А в нас була, знаєш, така класна замануха. Нас правильно привчали. Чим більша в тебе програма, чим ширша вона, чим унікальніша вона в коляді, тим більше ти заробляєш. В принципі, як і в музиці, і в шоу-бізнесі загалом. Тому моя бабуся, вона мене виховувала на... Спочатку це починалося в дитинстві, звичайно, на колядках. Мені здається, що порівняно зі всіма своїми однолітками, які ходили по сусідах і далі колядувати, мені здається, що я знав найбільше коляд. Бо ми постійно вивчали з бабусею. По-перше, в нас дуже така музична сім'я. Музична і музикальна. Це такі трошки різні речі. Бо, наприклад, мій прадідусь, він був диригентом хору. І в нас, я, правда, на жаль, цього не застав, але моя сім'я, в нас був такий ніби як домашній хор. Бо в мого прадідуся, відповідно, троє дітей, потім вже, коли вони виросли, і в них вже появились свої діти, ну і можеш собі уявно уявити, скільки було людей в тому домашньому хорі, і дідусь розписував це все, партитурки для кожного голосу, і всі вміли дуже гарно співати. Через то я куляди, я чув їх прямо в такому, в трьохголоссі сочному. Ну, відповідно, якщо ти дитина, і ти бачиш, з яким захватом співають то дорослі, ну, ти хочеш якось то перейняти, і хочеш так само вміти. А потім вже, напевно, більше
я був ознайомлений з після коляд. Це було щось зразу. Ми перейшли чомусь до дуже серйозного. Це вся поезія Шевченка, яка була покладена на музику. Бо в мене також якби фанатіли і фанатіють по сьогоднішній день від поезії Шевченка. Тобто для нашої сім'ї він такий дуже визначний автор, тому що знову ж таки той самий прадідусь мій він за Шевченківський вечір за Радянських Союзу відсидів. Такий порядний срок за те, що він зробив Шевченківський вечір. Відповідно, дух бунтарства я з дитинства від нього. От. Ну, коротше, якось воно так почувало від коляд Шевченко і далі в народні пісні якісь такі більш любовні. Любовна лірика. Ясно, так. Гарно. А ще знаю, що стосовно твоєї бабусі, що в тебе є улюблена страва. Це бабусині вареники. Розкажи, так. Що це за рецепт такий? Без поняття, як вона то робить, ну ніхто її не переплюнув. Я не знаю, чому так. Ну от картопля, начинка, картопля і сир. Все. Ну я не знаю, в чому секрет. Я без поняття. Не знаю. Може, це велика бабусина любов. Я не можу сказати чітко. Ймовірно, так. Бабусі. Я багато що в житті пробував. І доброго, і не дуже. Але ніхто ще наразі не переплюнув її вареники. Ясно. Ти взагалі з таких, що ти любиш поїсти, чи ні? Є грішок, насправді. І по мені видно, я трохи, не трохи, я нормально набрав на карантині. Зараз борюся з тим, з тою любов'ю до перекусів. Зрозуміло. Знаєш, що є такий епізод в твоєму життєвому шляху, що ти навчався в катехетичній школі, так? На священника. Це так. Цікаво. Розкажи нашим телеглядачам. Ну, я вчився в недільній школі, я мріяв в дитинстві бути священником. Дуже довго вчився, насправді, 6 років, мені здається. І, ну, а потім якось все змінилося в моєму житті. Я зрозумів, що для того, щоб допомагати людям, якимось чином не обов'язково бути в церкві. Зрозуміло. Добре, поговоримо трохи про твої творчі досягнення, власне, такі популярні, відомі проекти, як «Україна має талант», «Х-фактор». Чи пригадуєш ти ті відчуття, переживання, от виходячи на сцену, що ти відчував і, власне, який досвід тобі дали ці проекти? Дуже насправді різний досвід, бо «Україна має талант», вона дуже розбалувала мене. Я вперше після неї відчув, що таке зіркова хвороба. І вона, звичайно, тривала недовго, тому що гроші швидко закінчилися. Коли закінчуються гроші, зіркова хвороба різко закінчується. Але «Україна має талант» — це був такий етап, коли я познайомився з людьми, які працювали тоді на СТБ, які працювали над цим проектом, і я знав, що ті самі люди працюють на проєкті «Х-фактор». І тільки через це я туди пішов, тому що коли вже я йшов на «Х-фактор», мене вже не цікавила популяризація творчості. Я не йшов туди за, як зараз модно говорити, за хайпом. Я йшов вчитись, тому що я розумів, що будучи на «Україна має талант», а я був там недовго, ну, 2 тижні, я розумів, що я не встиг витягнути з того проєкту стільки, скільки я хотів витягнути. Через то на «Х-фактор» я йшов для того, щоб навчитись більшого. Що стосується емоцій, це дуже важко передати, тому що це такий мікс з хвилюванням, з якоюсь ейфорією, особливо коли ти розумієш, що ти проходиш далі, це взагалі кайфи. І тяжко пояснити. Мені здається, що ну от, навіть якщо б я вам сказав, що улюблена справа вашого життя, якою ви займаєтеся, що вона приносить вам задоволення, вона все одно вам не принесе стільки задоволення, скільки приносить сцена артисту. Ніколи. Через то, мені здається, дуже багато артистів якраз таки шукають себе в різних дешевих і не дуже замінниках сцени і ніяк не можуть знайти то задоволення в інших замінниках. Тому що це єдина магія, яку ти не можеш порівняти більше ні з чим. Ясно. Також знаю, що ти мав концерти по Україні, гастролював. Які міста це були? В мене були концерти в всіх обласних центрах України, крім Полтави. Ясно. А чому Полтава не пішла? Без поняття, я не знаю. Це просто якось магічне. Я був в всіх обласних центрах, тобто в Полтаві я був, але не був там з концертом.
Це не знаю, чому. Все український тур, так я розумію, так? Насправді у нас був тур за туром, тому що зразу після X-Factor'а ми поїхали в тур від X-Factor'у. Там в мене була можливість познайомити фанатів X-Factor'а з своєю творчістю. Потім я швиденько приїхав додому, дописав альбом і поїхав в тур з своїм альбомом. В турі я писав другий альбом, в мене був місяць передишки, і я на студії за місяць записав другий альбом і поїхав в другий тур. І таким чином за рік, з літа 2013 по літо 2014, ну, ми нарахували майже 200 концертів за рік. Вау! Нічого собі, дуже продуктивно, насправді, та рік продуктивний. Скажи, будь ласка, чи попри, власне, оці концерти, репетиції, такий щільний, насичений графік, тобі вдавалося просто познайомитися з тими містами, де ти бував, пройтись, прогулятися? От саме тоді, напевно, в мене не було прямо от такої класної можливості, така, як є в мене зараз. Бо зараз я розумію, що, по-перше, вік вже не той, як би це смішно не звучало, але не кожен людський організм витримує такий графік. А по-друге, зараз я більше кайфую від якості, а не від кількості концертів. Тобто зараз я можу від 70 до 100 концертів в рік, але з таким розумінням того, що, ну, я собі спокійно можу приїхати за день або на день залишитися. І тоді я можу побачити, як то кажуть, оті Україну повністю. Не просто приїхати в точку і десь. Я пам'ятаю, коли мене найбільше вразила Одеса зимою. Я ніколи не був на морі взимку. Мене вразив Буцький каньйон в Черкаській області, а ще я любитель стрибати з банджі, я туди стрибнув. Насправді, де ще? Миколаївська область. В мене є кліп, де я по південному Бугу, по замершому південному Бугу гуляю, і воно виглядає, ніби я на іншій планеті гуляю. Так само в Миколаївській області є такі, ну, прямо таке враження, ніби ти попадаєш на Марс. Там зовсім, там настільки якесь таке аномальне природне явище, це таке, наскільки я розумію, це щось між кар'єром і каньйоном. І воно так, ну, коротше, там дуже локація така, де ти просто, тут вода, кам'янисті, от такі, якби, обриви, ти піднімаєшся, тут починає, тут соляні камні, десь просто камні, такі згустки солі, і ти піднімаєшся просто ще трошки вище, площадка зі солі. І ти не розумієш, як взагалі воно тут опинилося посеред степу, ну, типу, звідки. Ну, мені більше подобається, коли я такий, людина крайностей, або так, або коли щось природа своїми ручками зробила, щось неймовірне, щось типу там каньйонів, або щось такого, або гір, або архітектура, але вона мені подобається така, як в Франківську, як у Львові, як в, ну, все ж таки більше Західна Україна, тому що там, ну, якби, Західна Європа залишила свій слід, коли ми були під їхніми територіями. Ну, відповідно, архітектура це мені трошки більше подобається, звичайно, ніж сталінський гігантизм. Ясно. Що хочу запитати? У нас, наприклад, дуже багато турів є на Закарпаття. Чи був ти на Закарпатті? Що тобі там? Що сподобалося? А як же ж? Я був дуже. У мене був ще й цілий окремий тур по Закарпаттю, не просто як по цьому, а там і Тячів, і Мукачево, і Берегово, і Ужгород. Ну, я по Закарпатті був дуже багато де. Ну, мені Паланок подобається. Особливо там колись була така бабулька, яка продавала своє домашнє вино прямо біля Паланку. Ох, в неї воно було. Ой, терпке, класне. Ужгород мені подобається. Ну, коротше, клас, я кайфую. Знаєш, що в тебе в репертуарі є пісня «Там є», і, власне, кліп знімався на фоні Підгорецького замку. Так. Чому саме було вибрано цей замок з відомої золотої підкови Львівщини? Ну, ми дуже довго думали, ну, насправді, який би замок з золотої підкови не вибрати, все одно я хотів передати суть не саме цього замку, а якраз таки цієї історичної епохи. І взагалі цей кліп, насправді, він попав, ну, мене через нього назвали сепаратистом. Бо в кліпі є кадри, де дівчинка малює Галицько-Волинське князівство, і де вона малює герб Галицько-Волинського князівства. І мене прийняли за сепаратиста музичні канали,
заставили, не заставили, а самі відрізали кінцівку кліку для того, щоб показувати його по телеку, бо сказали, типу, що я від'єдную Західну Україну від цілої України. Насправді, я просто, чому так? Тому що я тою роботою хотів показати, що я особисто вважаю, що єдина держава, яка була повноцінною і яка була достойною на карті світу, де керуючий склад поважали і з ним рівнялися, на карті сучасної України це було Галицько-Волинське князівство. Це моя суб'єктивна думка. Ви маєте право зі мною не погоджуватися. Ясно. Відразу наступний твій кліп. Власне, ти в 2015 році було створено проект ХАС. Ти випустив патріотичний сингл «Наше серце». Було відзнято перший кліп. І, власне, там усі в кліпі є у вишиванках, зокрема так. І ти. Скажи, будь ласка, як часто взагалі в буденному житті ти вдягаєш вишиванку? Ну, зараз, звичайно, трошки рідше, тому що, на жаль, трошки рідше. Бо, чесно сказати, бо вони в мене дуже дорогі і мені їх шкода зношувати. Вони в мене всі ручної роботи і дуже дорогі подарунки. Мені, наприклад, одну подарували мені в Запоріжжі майстриня, яка робила своїми руками, і я розумію, наскільки це. Ну, тобто, якщо я її зношу, мені буде капець, як шкода її. У мене не залишилося таких. Мені хочеться купити якусь таку, знаєте, таку футболочку-вишиванку, яку можна було носити, тому що я звик до цього. Ну, я, якби там не було, я з Західної України, і там... Носити було вишиванку, там, наприклад, кожної неділі до церкви, то ну, нічого такого не було. Ну, собі носиш, та й носиш. І то потім вже, знаєте, на день вишиванки всі почали вдягати і казати, о, раз в рік, але треба. Ну, у нас так якось було частіше, особливо, як я казав на початку, я майже все дитинство проводив в Франківській області літом, а там взагалі вишиванки це просто зранку вдягнути і пішов. Ясно. Ти, власне, сказав про Франківську область. Я так розумію, що в тебе там бабусі, дідусі жили, чи хто там жив? А у мене там родичі жили. І коли я вчився в оцій недільній школі, ми все літо, літні канікули ми проводили в монастирях. А якраз таки Франківської області. В основному це була або Ворохта, або Яремче. Якщо в родичів проводив час, то це була Косівщина. Ну, коротше, якраз оці райони. Скажи, будь ласка, я так розумію, що ви там не тільки... Скажімо так, слово Боже слухали, але були якісь і поїздки, напевно, походи по горах, щоб якось віднайти себе, вдихнути так. Це свіже повітря. Розкажи про це. Цікаво. Звичайно, я насправді дуже багато. Я, якщо чесно, мені здається, що легше перерахувати ті гори, на яких я не був. Бо в дитинстві ти приїжджаєш просто і от там, наприклад, тебе оточують, ну, давайте так, буквально, нехай, 6 гір, наприклад. Ну, а ти там ціле літо проводиш. Ну, ти ясно, що ти був на тих горах, перейшов і подумав собі, ой, там ще гори, давайте ще на ті піднімемося. Ну, відповідно, я дуже часто був і піднімався в гори. І взагалі я обожнюю такий відпочинок, як підніматися в гори. Ясно, що я став трошки з віком лінивіший. Мені би хотілося, щоб на всіх горах були підйомники. Бо для мене, я зрозумів, що для мене сам ефект не оце от відчуття, де ти... Ти йдеш, щоб попасти на вершину. Ні, я за те, щоб зразу попасти на вершину. А вже там собі стояти і кайфувати. Для мене це, звичайно, було... І мені, насправді, дуже не пощастило от з найпопсовішими горами. Тому що, коли ще до анексії Криму я в один рік, я піднявся і на Айпетрі, і на Говерло. В один рік. І мені що там не пощастило. Був страшний туман, і я взагалі нічого не бачив. От зовсім нічого. То, ну, скажімо так, якщо з Айпетрі не так обідно, через те, що туди піднятися можна якби і на машині, або на підйомнику, ну, то з Говерлою це було капець як обідно. Ну, тому що піднятися на Говерло, знаєте, є два типи дураків, які жодного разу не були на Говерлі, які піднімаються два рази. От, по-моєму, я стану другим. Ясно. Добре, скажи, будь ласка, зараз ти, от з 2019 року, ти пішов працювати, ну, працюєш радіоведучим на Hit FM. От, розкажи, власне, як ти потрапив на радіостанцію, і я так розумію, що в основному це більше ранкові ефіри. Чи важко тобі вдається вставати так рано? Я попав на радіо, почав працювати офіційно з 9 вересня, ну, тобто в вересні буде рік. Попав туди я випадково, я просто побачив їхнє оголошення в Фейсбуці, записав демо-версію того, як звучить мій голос і все, що я думаю стосовно цього.
І мене запросили на очну ставку на кастинг. От, а стосовно того, чи прокидатися важко, ну для мене це ніколи не було проблемою. Тому, в принципі, ні. Я в школі, навіть коли вчився в школі, там я пам'ятаю, там що зовсім маленький був. Мама просто в двері стукнула. Альо, все, я став. Ясно. Робота роботою, але й трохи знаходиться час, мусить знаходитись час на відпочинок. Розкажи, будь ласка, куди ти востаннє їздив кудись, просто відпочити або подивитися щось? Божечки, як це давно було. Так, щоб я кудись поїхав і прямо відпочив. Ну, напевно, швидше за все, це все було пов'язане з концертами, тому що минулий рік він був просто навіжений. І ми старалися якось так побувати в якихось таких місцях. Напевно, я не буду собі зраджувати, і це все-таки я скажу, що це було Яремче. Тому що по сьогоднішній день, не дивлячись на те, що я знаю його вдоль і впоперек, я все одно дуже часто туди повертаюся. Ясно, класно. Ну, як буде час, то обов'язково подорожуй з відвідай по Україні. От, обов'язково. Я думаю, ти будеш задоволений та мандрівками з нами. Скажи, будь ласка, в принципі, ти вже говорив про гори, що ти віддаєш такому відпочинку перевагу. Я так розумію, що це походи в гори з палатками, та? Чи все-таки ти використовуєш оцю таку all-inclusive, щоб десь все було включено? Я поясню, насправді я не маю часу відпочивати довго. І через то, вже коли я відпочиваю, я вже уникаю таких поїздок з палатками. На жаль. Тому що коли в мене було часу завал, типу, роби, що хочеш, ми з друзями, наприклад, в Чернігівську область, там під кордон з Білорусією, ми на Голубі озера їздили з палатками по 3 дні, по 4. І для мене, до речі, вистачає. Я не особливо дікар. Мені настільки вистачає хардкору в житті, що мені хочеться під час відпочинку комфорту. Ну, типу, я люблю, коли хоча б ліжко лягає. Я вже не говорю там про якісь там Wi-Fi, чи ще там якісь телевізори, плазми на всі стіни. Не, це не обов'язково. А от щоб ліжко м'яке було, щоб на голову не капало, це для мене важливо. Ясно. Дивись, хочу ще запитатися, от можливо, про твої спогади. В принципі, найкраща поїздка твого життя. А це можна говорити, що по Україні, що за кордон? Давай, кажи найкращу поїздку, так. Ну, напевно, все-таки найкраща, яка була найбільш насичена емоціями, то це, напевно, Арабські Емірати. Угу. Тому що це вийшло, до речі, дуже випадково. Ну, я маю на увазі насиченість цієї програми. Угу. Через те, що ми з дружиною, коли летіли туди, я просто в Інстаграм сказав, хто перший вгадає, куди лечу, тому привезу подарунок звідси. Uh-huh. І мені одна дівчинка написала в Інстаграмі про те, що я не знаю, куди ви летите, але в разі чогось ми ваші прихильники ще з 14-го року, і ми тут з чоловіком живемо. Uh-huh. І я взагалі не особливо авантюрний чувак, що я так байдуже з ким, але чогось, ну не знаю, я розумію по фотографії, я можу глянути на людину і розумію, чи мені з нею по дорозі, чи ні. Uh-huh. Я такий глянув, ну думаю, ну давайте зустрінемося. І ми от якраз таки з тими друзями провели там дуже багато часу, відповідно, вони там живуть багато років. І вони нам показали, і все, і зсередини, і ззовні. Це було, ну, це от було той випадок, коли ти не просто як турист, а ти ще міг побачити країну зсередини і побачити всі переваги, недоліки. І, бо здавалося б, ніби так, я міг сказати, що там Арабські Емірати через те, що там все, лакшері, мажорне, і ще там щось. Абсолютно не через то. А якраз таки от атмосфера, тому що зазвичай, якщо ми кудись їдемо відпочивати, то ми залишаємося сам на сам. І відходимо головою. Ми не практикуємо куражні відпочинки. А от тут якраз таки був той рідкісний випадок, коли карти всі зійшлись. Ясно. Ми трошечки ще повернемось до України. Можливо, маєш якісь плани або бажання ще щось відвідати в Україні? Ну, я насправді хочу побувати на цьому Рожевому озері в Херсонській області. Крім того всього, я ніколи не бачив пустелі нашої. Бачив відео і фотки, але ні разу там не був. Не знаю, наскільки вона велика, може я і пішки перейду, може там насправді це. Але крім того всього, я хочу побачити, я ж казав, що я входжу в число тих дурачків, які хочуть другий раз на Говерну з гарною погодою попасти. Ще би що мені такого гарного? Наразі, в принципі, я думаю, досить.
Хочу сказати, що, власне, Рожеві озера, Говерла, ми відвідуємо в наших турах. До речі, хочу ще сказати, що ти знаєш, що в Львівській області є своя Сахара? Є пустеля. А де саме? В Львівській області є пустеля. Так. Ми нещодавно для себе це також відкрили. От і в Ражневі знаходиться у Львівській області, тому запрошую тебе помандрувати. Це близько. Так, у нас є своя пустеля. Так, поблизу. Що мені виходить, мені в Херсон не обов'язково їхати, так? Можна спочатку так, те, що поближче, а потім те, що подалі. Я поняв. Скажи ще, будь ласка, знаєш, що до карантину в тебе також був розписані концерти, насичений графік. В яких містах тебе можна буде побачити після карантину? Ой, це настільки зараз важко сказати. Бо ми ж собі планували, десь, ну, у нас до червня відмінилося близько 25 концертів. Це тільки до червня місяця. І я після цього, коли це все повідмінялося, я розумію, що я просто тепер боюся навіть озвучувати якісь свої плани. Бо, чесно, я не знаю. Я без поняття, коли взагалі повернеться концертна діяльність, в якому форматі вона повернеться. І чи вона взагалі повернеться так, як воно, як це було, ну, там, з шумними фестивалями чи з закритими акустичними вечорами, де буде просто там сидіти 50 людей максимум. Не знаю. І мені настільки важко це сказати, тому що, ну, ясно, що, ну, такі якісь, напевно, логістичні центри, вони, звичайно, що вони там точно буде, тому що це, ну, туди легше буде добратися нашим слухачам, звичайно, що так. Це буде, ну, воно все буде підлаштовуватися під слухача, бо, ну, бо час такий. Час такий, що треба виходити з ситуації. Що хочу запитатися, ти живеш в Києві, так? Так. Власне, які в тебе є улюблені місця в Києві? Куди ти любиш вибратись? Можливо, я дуже банально відповім, це просто набережна. Бо єдина віддушина, яка є в Києві і в прямому і переносному значенні, це якраз таке місце біля води. І я люблю, якщо просто, от, знаєш, що ми в мегаполіс, і ти розумієш просто, що всі кудись спішать, і ніхто нікуди не встигає. І напевно, найспокійніше, що тут є. От наскільки час помінявся, коли собі йдеш і уявляєш, як колись, зараз такий романтизм включив, як колись Дніпро бушувало і було капець повноводною річкою, і це було найшумніше і найшвидше, що було в Києві, то зараз Дніпро – це найспокійніше, що є в Києві. Через то я стараюся кудись ближче до води, десь от набережна, байдуже, яка там Оболонська набережна, просто там пройтись від Поштової площі до станції Дніпро і там вже сісти на метро. Ну, коротше, якось так. Або Труханів острів, але десь біля води, знову ж таки. Ясно. Ще скажи, будь ласка, знаю, що в тебе дуже гарна є подія в житті, в тебе, власне, в карантин народився син, ми тебе з цим вітаємо. Дякую. От, хочу запитатися, от чи прививаєш ти йому любов, власне, до української музики, чи ти йому читаєш, можливо, якийсь реп на ніч україномовний? В нас є така штука, я це єдина людина, мій син, єдина людина, яка чує, як я вмію фрістайлити на ходу. Бо коли кожного разу, коли мені говорять, та можеш на ходу реп скласти, і я кажу, я не можу, я не вмію. Ну, бо насправді, коли мене просять, я не можу. І тільки йому я читаю на ходу, складаю. Ясно, що весь цей реп, він побудований на тому, як сильно я його люблю, як сильно я його хвалю, який він в мене найкращий. Це все ясно. Ну, тобто, якщо ви запитаєте, яка тематика пісень. Що стосується музики, він взагалі, в мене десь є в мене був, я навіть, по-моєму, в сторіс виставляв відео. Коротше, дружина його, значить, вкладує спати і починає наспівувати йому «Там є та країна мрій, де любов живе». І він такий дивиться, починає сміятися, щось там сміється. Дружина тут же перериває пісню. І починає співати Тіну Кароль «Ноченька». Та-да-дай-рай-рай. І малий такий... Не зайшла йому Тіна Кароль. Так, є в нас. Ну, коротше, отак. Він вже так. До музики ставиться, як справжній експерт і гурман. Ясно. Скажи, будь ласка, над чим зараз працюєш? Які плани твої? Я пишу зараз новий матеріал. Тому що, по-перше, є час. По-друге, є якісь такі... Є якісь такі бажання пробувати щось нове, часу уйма пробувати щось нове. І як мінімум, я зараз просто стараюсь, знаєш, триматися в тонусі, в творчому тонусі. Для мене це зараз дуже важливо, тому що я розумію, що
якраз таки зараз я найбільше розумію, що я не можу жити без концертів, я не можу жити без обміну енергії. І для мене там просто писати пісні, ну, цього мало. Через то, навіть всі прем'єри, які відбуваються, я кожного разу розумію, що це закінчується на рівні «людина послухала». Якщо їй сподобалось, то вона собі завантажила, наприклад, в телефон. Ну, не сподобалось, пішла далі або залишила якийсь там відгук. І все, і на цьому історія закінчена. І немає можливості показати наживу ту пісню. І немає можливості якось з людьми там чи покачати, чи пострибати, чи там, не знаю, ліхтарик на телефоні включити, чи ще там щось. Ну, коротше, цієї можливості зараз нема. Через то в мене всі пісні зараз, вони написані в перспективу. А всі пісні, які я пишу, це все одно з розумінням того, що колись ми повернемося до тих фестивалів і концертів, до яких ми звикли. А, ясно. Що хочу запитати, як часто ти відвідуєш Винники, Львів? Як часто ти тут буваєш у нас? Карантин мені, звичайно, дуже все попсував. Бо зазвичай я буваю, стараюсь бувати раз на місяць хоча б, або раз на півтора, на два місяці. В карантин це стало трошки напряжніше з тим, тому що, по-перше, з транспортом проблеми, по-друге, і з часом так само, бо в період карантину все загострилося, всі зразу, знаєте, коли от розуміють, що ти вдома, знають, де тебе знайти, і знають, що до тебе можна в карантин подзвонити в будь-який період доби і зайняти тебе на вихідні, байдуже чим. Ну, тобто, замість концертів появилася інша робота. Ну, я зараз стараюся все-таки частіше бувати. От, наприклад, я був в минулих вихідних, на цих вихідних буду, і ще через вихідні. Коротше, ці якраз вихідні я буду прямо от як ніколи. Я навіть до карантину так часто не був. От. Ну, але завжди старався хоча б раз в півтора місяці. Ясно. Я так розумію, що тут батьки, так? Так. Хочу запитатися відразу за якісь родинні свята, родинні традиції. От як в тебе це відбувається в сім'ї? Ну, напевно, я не думаю, ну, знаєш, настільки все відносно, тому що коли я починаю розказувати, що в нас традиція, там Різдво і Пасха, то дуже багато, ну, і коли починаю розказувати, які саме в нас традиції на ті свята, тоді хтось говорить, ой, так класно, у вас в сім'ї є традиції. Але все насправді в порівнянні, тому що я знаю сім'ї, які там збираються, ну, там, на кожне свято, яке там червоним введено в календарі. Ну, в нас не так, у нас все-таки більше оці свята, ну, відповідно, там. Ну, я все-таки більше люблю зимові свята, тому що в мене ще день народження 13 січня, і в нас починається від Романа до Йордана українське Рамадана. І я в тому плані, я так, та я люблю більше зимові свята. Там і Коляда, знову ж таки, і 12 страв, коротше, побільше всього. Ясно. Я отак переглядала коментарі, які от пишуть, відразу знову ж таки нагадую нашим телеглядачам, якщо маєте питання до Назара Хасана, будь ласка, пишіть, і ми дамо на них відповіді. Прямо тут, прямо сьогодні, в прямому ефірі. Так. Відразу хочу запросити, тому що Карпатський Бувіл на Закарпатті запрошує тебе в гості. Вони написали пост, та, щоб ти приїхав до них, відвідав їх. От, можливо, це також буде цікаво. Власне, дуже дякуємо тобі за те, що ти популяризуєш українську мову, культуру, музику. Ти досить близький до нас. Це класно, це круто. Можливо, ти ще хочеш щось сказати нашим телеглядачам, які нас дивляться. Ну, слухайте, в мене зараз буде дуже вузькопрофільне побажання, тому що у нас сьогодні, якби там не було, ми говоримо про Україну, і про географію, і про кайфи, які пов'язані з туризмом. Я хочу сказати, що, напевно, якраз таки зараз той час і та можливість, коли через те, що, знаєте, все створилося для того, щоб ми могли розкрити Україну для себе. Я, чесно, я побував в дуже багатьох куточках України, це ж не тільки обласні центри, я і по областях покатався, я бачив Україну дуже багато. І то розумію, що я бачив не все, тому що є багато стільки місць, де я взагалі не був, я бачив тільки фотки і не вірив, що це Україна. І мені здається, я просто хочу побажати, щоб ви... Щоб кожен, хто дивиться це інтерв'ю, щоб знайшов в себе час і можливість подорожувати і насолоджуватися тими місцинами, де ми живемо, бо то круто, бо то кайфово. І насправді в мене є один знайомий, який каже: знаєш, я одного разу присвятив місяць подорожам по Україні, і я зрозумів, що я за кордон виїжджати не буду. Ну, це він сказав до карантину.
коли була можливість виїхати. Він сказав, я не буду виїжджати. Я поставив собі за мету, до тих пір, поки я Україну не вивчу повністю, я нікуди не поїду. А з міста мені каже, бачите Барселону, якщо я ще не знаю, що в мене робиться у Вінницькій області, наприклад. І якраз таки, мені здається, що зараз той прекрасний час, коли це можна зробити, по-перше, не так дорого. Бо ну, Україна – це все одно не якісь курортні, ну, мається на увазі точки в Україні. Це не якісь там курорти з загнаними цінами, де ми не знаємо, звідки гроші дістати. І крім того всього, в нас якби виходу нема. Відпочивати десь треба, а нікуди не випускають. Значить, треба, знаєте, як в дитинстві, на двір не випускали, і ти шукав в хаті в себе. Шукав місця, чим ти можеш побавитися, лиш би не скучно було. Ото зараз таке саме, тільки в Україні. Ясно, ясно. Дуже класно. Та також запрошую наших телеглядачів подорожувати Україною, відкривати її для себе. Вона неймовірна, вона дивовижна, вона класна. Ми їздимо, ми працюємо. Тури є, тури класні, багато нових буде новинок, тому також і тебе запрошуємо. Дякую. Якось, коли знайдеш час з нами на вікенд махнути, чи в Закарпатті, чи в Карпати, та будемо раді. Дуже тобі дякую за ефір, дякую ще раз. Дякую вам. Всього найкращого, гарних успіхів тобі. Та дуже зустрічі. Все, будьте здоровенні. Бувай.